Гіпермаркет «Там-там» продовжує допомагати геріатричному пансіонату. У День пам'яті та примирення 8 травня благодійники знову завітали в гості. І не з порожніми руками. Привезли солоденьке для ветеранів Другої світової війни. Кожному – окремий пакунок зі смаколиками та листівкою. Окрім цього, подарували ще декілька коробок із печивом власного виробництва та банани. Хай трошки вітамін. Хай збодряться. Ідея привезти подарунки для ветеранів на 8 травня з'явилась під час попереднього візиту на Великдень. Про обіцянку не забули. Кажуть, приємно робити добрі справи. Святом, і з пам'яттю, і з примиренням. І дай Бог їх багато літа, хай ще довше живуть, щоб ми, молоде покоління, пам'ятали, що саме цінніше в житті – це мир і здоров'я. Нині найстарші ветеранці геріатричного пансіонату – 95 років. Загалом у закладі живе 14 учасників бойових дій. Директорка розповідає, на 8 травня вони чекають з нетерпінням. Через карантин масові заходи скасували, але без імпровізованого домашнього концерту не обійшлося. Співали військові пісні, розказували вірші, згадувалися, ділилися спогадами. Ну і вже на кінці навіть затанцювали вальс, затанцювали танець солдатів, всі, хто змогли. Ну і вже на другу половину дня отримують подарки, подаруночки, солодощів і там-там. У там-тамі кажуть, співпраця з геріатричним пансіонатом вже стала доброю традицією. І її обіцяють продовжувати.